наїжджаєш, балачки говориш і обманюєш людей, ну така і віддача. Тому давайте, будь ласка, порозмовляємо чи по справах. Ось, але я вас прошу, будь ласка, ось, молодого чоловіка, або виведіть, ось, або я просто піду. На яких підставах? Він за нами їздить. Він за нами їздить цілий день. Що він робить, скажіть, будь ласка? Чому він за мною їздить? А? На якій підставі він за мною їздить? Це представник всеукраїнської організації, поборати чесні, і чесні кандидати не бояться мови. Ви нам не сказали.